Сьогодні, 26 грудня, на міському оптовому ринку Кам'янці-Подільському відбулася зустріч підприємців ринку та адміністрації. Підприємцям цікавило питання підняття орендної плати за торгові місця. Люди не розуміли, чому постало питання підняття ціни за оренду. До людей вийшов директор ринку. Після тривалого діалогу сторони домовились про створення відповідної комісії з представників як дирекцій, так і підприємців, щоб нарешті урегулювати дане питання. Як це було? Далі у відеосюжеті. На якій підставі оренду ларків? Які підстави, шановні? Мінімальна зарплата сьогодні 3200, так? Де сьогодні? А до видачі скільки? А до видачі? Конструктивно, треба конструктивно це рішити. Дивіться, сьогодні мінімальна плата одного працівника 3200, так? Сьогодні вже маємо. 700 враховується. Плюс 800 враховується. 800. Так, да, вже виходить 4000 гривень вже. Так? Сьогодні нам підняли оренду землі, ви знаєте, в тому році три рази. Ми в 16-му році ми працювали на 43 копійки збитково. Розумієте чи ні? Нам треба було піднімати цю оренду плату, щоб в 14-му році. 14-му, 15-му, 16-му. Ніхто не отрицає, що має. Ні, ніхто не отрицає. Ну, будь ласка, пойміть, введіть наше положення. Ми не проти того, що підняли. Ну, якщо б піднялося там, от дивіться, ми піднімаємо перший квартал 10%, зрозумієте, другий квартал 10%. Третій квартал 10%. Ну так що, ну пойміть правильно. Ну збитково ми теж не будемо, шановні, ніхто ми не будемо працювати. Ми розуміємо, хорошо. Ну має варень. Ну то що мені робити, давай збитково працювати, чи що мені робити? Нам що робити? Ну що робити? Саша, бо я бачу, задають питання про обслугу, про перспективу. Є в них договора взагалі на будуще, бо кажуть, що ви кажете, що можна закрити ринок. Я думаю, що це клівета, ви таке не казали. Я не вірю просто, що ви можете сказати, що ви можете закрити. Я мова йшла рік-два. От, все одно, ну, ринок він йде, ну, по-любому йде. Олександр, хорошо, а чого ж ви не заключите з людьми, щоб на уроків, щоб вони бачили свою перспективу, розвиття своє? Чому я чую, що договора на рік і не означена, там ні сума, скільки платити, ніякі умови, ні до якого числа вони повинні платити, ну, нічого немає. Ні, ну як, бо кожен рік ми заключаємо. То чому на рік? А чому не на 2 роки, 11 місяців, як всі державі заключують? Чому не рік? Кожен декабрь місяць вони чекають, чи буде заключений, буде Боршуляка настрій, чи не буде. Це теж неправильно. Зберіть ініціативну групу, 5-6 чоловік, хай візьмуть юриста, заключать вам в правовому полі повністю нормальний договор, і ви будете якусь конструктивно працювати, бо теж зверху, я власник, це моя земля, так теж не може бути. Ребята, так теж не може бути. Ці люди хочуть бачити стабільність, своє будущее і все остальне. А якщо прийде Новий год і мене виженуть, то що? А далі із цих всіх витікає, скільки платимо. Нема співпраці, то так не може бути ціна. Я хочу, я так. Це болото, оце лавка. Подивіться на мене, я тут роблю, подивіться на кажу, як хто одіти. Людина хоче зайти, вона хоче, якщо вона, я підняв ціну, я підніму ціну, він хоче, раз скільки то стоїть? Ну я зайду, красиво, все, пах і пішов. А я в цей ге, ізвиняюсь за вираження, яке по колінах. По коліна, ну, хоче, да. Хоче, і ми теж кожен раз. Капає, бо це Шанхай, просто ну, Шанхай. Ну Шанхай, ну ми самі ж на два життя, то давай що, заберемо чи Шанхай йти? Ну самі хоча ж не ви от тут зробити. Так, шановні, самі мені кричі, самі ж понабудовували, ви ж самі ж їздите, то ж пройдіть. Ну, уборка, туалет і благоустрій. Питань нема. Все, ми знаємо. Ага. Фактично, скажімо і так, по чуть-чуть піднімати, тому що ми самі не знаємо. З тими 3200 ми не знаємо, що буде далі. Ви не спитаєте мені це саме. Самий простий вопрос. Олександр, скільки в ваших планах, як власника землі, як директора ринку, скільки оцего ринок буде существувати? Просто перше питання. А далі, може, у вас нема в планах його бачити, ви не бачите його як ринок? Тоді це вже нема про що говорити. Так, бо люди купляють. Бачите ринок тут, де і ще года чи ні? Ми що можемо бачити на будь-що? Ви бачите, завтра і сьогодні працюють, завтра можете не працювати. Ви ж бачите, скільки робити. Це не розуміло. Ми у вас по 15 років працюємо. Зрозуміло. Основна маса. Тоді ініціюйте перше планом 11 місяців. Законний. Беремо юриста. Ініціюємо, щоб цей договор був законний і повністю, щоб ви мали як мінімум на 3 роки стабільність. Тому що якщо немає гарантії, що ви тут будете. А далі пляшемо і тої ціну пляшемо, і того далі благоустрій, все. Бо якщо директор не бачить вас тут в будущому, то нема що говорити про благоустрій. Того він і не робиться. Наше керівництво на базарі нам погодило, що ми бачимо вас тут, ми будемо робити за ваші гроші. Пліточку ложити, криші накривати, що вам туалет. Того ми согласилися на 3,50, скажу чесно. Так, для нас це теж дорого, але ми будемо кожен місяць збиратися в директора і контролювати його роботу, яку він нам обіцяв. Оце наші дії. Вартість послуг і так далі. Почому? Почому? Пропишіть, якщо з якимись фокс-мажорами можемо заключати додаток до договору. Так, і так само ми обговорили і підписали додаток. Це цивілізовані методи. А
що, як це ви хотіли тільки раз, то настроєння нема, ну так теж неправильно. Так що б настроєння нема, ну що це? Ну люди так роблять такий вивод, я роблю для себе. Ні, перспективок в мене також сьогодні в нас. Ви самі ж бачите, що робиться в державі. Перспективок в мене нема, також у ній людей винати п'яти. Що я сьогодні вартість від цих людей теж, розумієте чи ні? Хочете на 2 роки 11 місяців договор, я готов заключити. Ну не може бути сьогодні заключити договор на 2 роки 11 місяців по 3,50. Ні, ну не... цих людей. Податок заплатити, пенсійний заплатити, так. Вам сумасшедшу оренду заплатити, вони всі будуть працювати незбитково. Я сказав, заплатити, а у них всі, що пенсіонери... Що робити? Саш, я так розумію, що розмова по поводу зменшення оренди ви от ніяк не хочете це як-то рішати. Я не хочу рішати, я вимушений. Ні, то не без вихідних ситуацій, є різне рішення. Я вимушений. Питання, що можна стояти... Зменшимо, давайте, як ви просите там. 20%? Ні, 20%. Ну ви ж самі казали, що 20%. Я за 20%. Олександр, беріть бухгалтера, беріть ініціативну групу. Ну ви знову рішаєте отут вопроси про гроші просто отак. Ми зробимо калькуляцію. Є там тільки 5-6 чоловік, що цього балагана не було. Хто у вас у балкара? От, пожалуйста, ми вам предоставимо і подивитесь. Ну це не зовсім балаган. Я вообще прямо я знав. Ну я розумію, ми 2-3 рази 2% 2-3 рази 5%. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ви готові зменшити цим людям рентну плату? Можливо, не на 20% зменшити. Ну якісь варіанти? У вас є якісь думки наразі? У вас зараз виникають з цього приводу? Варіанті є оцей перехідний період на оці 2 місяці. Ми щось з людьми согласуємо і щось... Ну зараз ви готові сказати цим людям, що вони будуть платити менше, чи ні? Я не готов сказати, бо дивіться, ми на завтра, послезавтра предоставимо калькуляцію, от, буде ініціативна група, є от тут депутат міської ради, от сядемо ми, от подивимося калькуляцію, і тоді ми можемо з вами тоді розмовляти. Тобто наразі ви говорите про те, що ви розпочнете роботу і діалог з цими людьми, щоб знайти компроміс, спільну мову і все-таки, можливо, знайти варіанти зменшення цієї орендної плати не на підвищення в сумі на 50%, так? Ну, тільки перші 2 місяці, це ми можемо трошки людям... Перші 2 місяці, типу, виходить, що... Перехідний період.